Хто захищатиме мою родину, якщо не я? Так вважав багатодітний батько, боєць ЗСУ із села Долинівка Андрій Вовк. Чоловік добровільно пішов захищати Україну від російських окупантів. Отримав поранення, але продовжував воювати. А 7 листопада на Донецькому напрямку військовий отримав смертельне поранення. Ну, трактор 892 МТЗ, на якому він працював до останнього дня в нашому господарстві. Подивіться, двигатель вимитий, як ігрушечка. Андрій Вовк останні 12 років свого життя пропрацював на одному із сільськогосподарських кооперативів Запорізького району. Голова підприємства Микола Гавриленко згадує, коли Андрій прийшов влаштовуватися на роботу, майже нічого не тямив у цій справі. Прийшов молодим. Городський хлопець, який практично не знав сільського, ну так практично він не працював. Він в городі там, жив, він вирос, до бабушки просто що приїжджав. Ми вивчили його на механізатора, здав на права, мав права, як положено, а потім в процесі став хорошим механізатором. Андрюша працював на всяких різних роботах: посівна, підготовка почви, оприскування, ну, підвозив там удобрення, зерно. Андрій постійно вчився та усвоював нову техніку, каже Микола Гавриленко. Йому хотілося працювати і на такій техніці, вже більш сложній. Стремився, звісно, безусловно. Тут і зараз заробітна плата побільше і так далі, так далі. І кондиціонер тут стоїть. Військовослужбовець Андрій Вовк проживав у селі Долинівка Широківської територіальної громади. Староста округу Тетяна Овсянікова згадує його як активного та товариського. Ось в минулому році, коли робили дитячий майданчик, він потім завжди допомагав. Його не потрібно було просити. Вони обкошували, прибирали, ремонтували, пісок самі завозили. Влітку Андрій пішов добровольцем до лав Збройних сил України, каже Тетяна Овсянікова. На Донецькому напрямку отримав поранення, місяць пробув у шпиталі, а наприкінці вересня знову повернувся на фронт. Якщо не помиляюсь, права рука, в нього спиці стояли, гіпс. І контузія була. Як він казав, я не хочу, щоб вони прийшли сюди, я буду захищати їх звідти, родину свою. Загинув чоловік 7 листопада в Бахмуті. Він вийшов на позицію, якраз у його брата була контузія, він якраз був доставлений в госпіталь. А Андрій, ну, нам подзвонили, сказали, що якраз на позиціях він загинув. Мінометний обстріл. Чесно, я не знаю, як я тепер буду без нього. Чесно, я не знаю, як буду тепер без нього. Так, нас багато в родині. У нас є ще дві молодші сестри, є ще старший брат, але старший брат теж зараз там, у частині. Ми останній раз ним розмовляли, це було 6 листопада. А що він казав? Нічого, що все нормально, все хорошо. Нічого, що все нормально, все добре, живий та здоровий. 7-го ми також йому телефонували, але трубку вже ніхто не брав. Поховали захисника України на кладовищі у сусідньому селі 19 листопада. У Андрія Вовка залишилась дружина та четверо неповнолітніх дітей. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.